Брахманські шуліки – це хижі птахи середніх розмірів. Розмах їхніх крил сягає трохи більше метра. Вони не надто перебірливі у їжі і зуміли колонізувати увесь ланцюг островів. Вони харчуються падлом, рептиліями, жабами, навіть комахами. Проте особливо їм смакує риба. Якщо тільки вони зможуть її упіймати. Ширяючи на висоті 50 метрів над поверхнею озера, шуліка помічає потенційну здобич. Цього разу спроба невдала.